Новини на Суспільному. Сьогодні у випуску розповімо про стан 8-місячного хлопчика, батьки якого напередодні отруїлися невідомою речовиною. Озвучимо, хто з волинських нардепів голосував за продаж української землі сільськогосподарського призначення. Та покажемо розвалені стіни обласної профспілкової бібліотеки у Луцьку. У студії Оксана Кот, моє шанування. Стан 8-місячного Владислава, батьки якого напередодні отруїлися невідомою речовиною, стабільний. Отруєння у дитини не виявили, розповіла журналістам Суспільного завідувачка педіатричного відділення обласної дитячої лікарні Яна Ришко. Батька хлопчика врятувати не вдалося. Мама прийшла до тями. Нині медики Луцької міської клінічної лікарні встановлюють, яка саме речовина стала причиною отруєння. Владислав за два дні став улюбленцем палати, говорить пацієнтка Маргарита Іванець. За ним доглядають лікарі і пацієнти обласної дитячої лікарні. Дуже спокійний, спить по пару годин після їжі. З бутилочки ще не вміє пити, а їсть тільки з ложечки. Видно, на руки мало його брали. А так, дуже гарний, ніяких звуків, шкода, що не подає, там нема, неба, нічого. Нині шукають родичів 8-місячного малюка, якого 11 листопада знайшли біля батьків, які отруїлися невідомою речовиною. Одяг, підгузки та їжу малому приносять люди, які про Владислава дізналися із соціальних мереж. Дякую тим людям, які відізвалися на це прохання допомогти йому. Чекаємо родичів якихось чи батьків. За три доби ніхто не звертався. Стільки чужі люди, які несуть допомогу, які допомагають і одягом, і харчуванням. Отруєння не підтвердилося, дитина має зараз ознаки залізодефіцитної анемії, тобто знижений гемоглобін за рахунок швидше всього харчування зниженого, щоб вона не отримувала. Поки не зв'яжуться з нами соціальні служби, наше керівництво вже зв'язується з ними, вирішенням питання подальшого перебування. Оскільки сім'я соціальна і там не маємо де жити. На третю добу перебування хлопчика у лікарні його провідав Адольф Смолярчук. Саме він знайшов батьків Владислава після отруєння. Вони працювали на його фермі і жили в будинку, який він їм надав. Власник тієї ферми, де вони жили в нас. Ну, поки ми нічого не можемо сказати. Ще буде слідство, будуть соціальні служби. Мама Владислава прийшла в себе, вона в свідомості, якби. Батька вже похоронили сьогодні. Адольф розповідає, що надав батькам хлопчика житло і роботу з умовою, що вони не вживатимуть алкоголь. Та обіцянки не пити, каже, дотримувалися недовго. Я повідомлю всі служби і цю дитину вас заберуть. Чуть-чуть, як та дитина має вижити тут з вами? Га? Нормально жити, так я так. Вітя, скільки воно має продовжитися все? Все нормально. Чуєш чи ні? Адольф Смолярчук розповідає, разом із дружиною нині думають над тим, аби всиновити дитину. Думаю, що доля буде добра дитина. Це ж не від нас все залежить, поки будуть ще соціальні служби вирішуватися. Мама хлопчика нині при свідомості, каже лікар Луцької міської клінічної лікарні Сергій Летошко. На даний момент вона відмовляється спілкуватися зі ЗМІ. Стан хворої від поступлення залишається важкий, він є стабільний, але за час перебування в нашому відділенні з позитивною динамікою. Віктор Папко, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк. У готельно-ресторанному комплексі «Срібні лелеки» у Луцьку виявили тіло чоловіка. Як розповів речник головного управління Нацполіції Волині Віктор Гомоль, повідомлення до правоохоронців про знайденого небіжчика надійшло по 16-й годині. На місці події працює слідчо-оперативна група. Правоохоронці з'ясовують усі обставини. Далі відео без коментарів. Один нардеп із Волині голосував сьогодні за продаж української землі сільськогосподарського призначення. Продаж землі підтримав депутат фракції «Слуга народу» Валерій Стернійчук. Нагадаємо, Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт номер 2178-10, який має відкрити ринок землі в Україні. Загалом за таке рішення проголосували 240 депутатів –
227 представників «Слуги народу» та 13 позафракційних. Що стосується решти волинських нардепів, В'ячеслав Рубльов зі «Слуги народу» утримався. Члени депутатської групи «За майбутнє» Ігор Палиця, Степан Івахів, Ірина Констанкевич утрималися. Ігор Гусь не брав участі в голосуванні. Зносять стіни у приміщенні, де була обласна профспілкова бібліотека у Луцьку на проспекті Молоді, 4. Приміщення продали у травні цього року, каже директор бібліотеки Михайло Мазалевський. Що буде після завершення будівельних робіт, дивіться у відео. На цих кадрах руйнують стіни приміщення обласної профспілкової бібліотеки. Частину будівлі продали за 4,5 мільйони гривень у травні цього року. Не на камеру, розповіла бібліотекарка, яка не назвалася. Нині, згідно із паспортом об'єкта, відбувається реконструкція вбудовано-прибудованої бібліотеки на проспекті Молоді, 4 у Луцьку. Робітники, які розбирають стіни, говорять. Що має бути? Ви хоч знаєте? Ну, офісний центр має бути. Офісний центр? Ну, там написано. А вас як звати, можете сказати? Та для чого моя фамілія? А представник якої ви фірми? Шабашники ми. Зараз всі в інтернеті, в гаджетах, да? Но те, що написано на сторінках, це найголовніше. Дуже потрібна бібліотека. Я туди сама часто ходжу. Там є нові книги. І взагалі тут для цього мікрорайону, я не знаю, чого, хто її хоче викупити. Директор бібліотеки Михайло Мазалевський керує книгозбірною дистанційно. Він працює і постійно перебуває у Києві. Телефоном розповів, не було грошей на утримання бібліотеки, тому частину площі, яка була під орендою, це близько 770 метрів квадратних, продали. Каже, рішення про це прийняла президія профспілок. Про реконструкцію розповідає таке. В паспорті сказано, що відбувається реконструкція бібліотеки, а не проданої частини. Скажіть, будь ласка, паспорт якої частини? Яка зазначена частина? В паспорті зазначено 778 метрів квадратних. Вони нам не належать. Я не можу вам відповісти, що там було написано, бо це не мій паспорт. Чому вони підписуються бібліотекою, а не якимсь іншим приміщенням? Звертайтесь, будь ласка, до власника цього приміщення. Я відповідаю за ту частину, яка належить Федерації профспілок. Власником проданих площ є товариство із обмеженою відповідальністю Prime Service Plus. Про це нам телефоном розповів депутат Луцької міської ради Сергій Була. Каже, він представляє фірму. Ні, не я є власником. Це мої друзі. Назва приміщення є бібліотека. Відповідно, коли відбувається реконструкція, то відбувається реконструкція бібліотеки. Але ж після цього там не буде бібліотека. В частині приміщення буде, в частині не буде. А що буде? Питання, дивіться, по-перше, не до мене, а по-друге, питання комерційне і журналістам розказувати ці речі не хотілося. Можете нас сконтактувати з власником? Я не думаю, що в нього буде уявитися бажання з вами спілкуватися. Кілька кімнат, що лишили для бібліотеки загальною площею близько 330 метрів квадратних, відремонтували. Нині працівники розставляють книги. Про гроші від продажу бібліотечних площ директор закладу Михайло Мазалевський телефоном розповів таке. Ці кошти використовуються за призначенням. Вони знаходяться на рахунку бібліотеки. Яка ця сума? Я вам не можу цього сказати, бо це є комерційна інформація. Бібліотеку побудували за гроші членів профспілки ще з Радянського Союзу. Приміщення було у власності Федерації профспілок України. Фірма «ДЗОВ Prime Service Plus» існує 7 місяців, йдеться на сервісі «YouControl». Ми зв'язалися із представниками фірми за вказаним телефоном, щоб з'ясувати, що буде на місці бібліотеки. Я зараз за кордоном, мені трошки дорого говорити з вами. Наберіть мене десь за тиждень. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. І до інших тем. У мікрорайоні Луцького підшипникового заводу води річки Жидувки змінили забарвлення. Мають неприємний запах та рівень води піднявся з 15 до 50 сантиметрів, розповіла начальниця відділу екології Луцької міськради Оксана Лисак. Вона каже, що обстеження русла річки триває. Річка протікає на території Буратинської ОТГ і на території міста Луцька, і за вулицею Потебні впадає мережею каналів у річку Стир.
Значить, на території міста Луцька витоків самовільних немає, тобто джерел забруднення в межах міста Луцька немає, тобто не тече колектор, немає зливових труб. Витіки забруднення починаються з території Боратинської ОТГ. І річка бере свій початок на території очисних споруд Гнідавського цукрового заводу. І були неодинокі факти в попередні роки, коли перетіканням оцих неочищених стоків із полів фільтрації забруднювалася річка. Ми вважаємо, що це повторюється така ситуація, але ми надалі продовжуємо разом з інспекторами Державної екологічної інспекції. Вчора півдня працювали, сьогодні будемо продовжувати цю роботу, все-таки шукати джерело забруднення річки, тому що робота не завершена. Десятиріччя діяльності відзначає обласний осередок громадської організації людей з інвалідністю «Позору. Генерація успішної дії». За цей час організація втілила проєкти «Подолаємо бар'єри в собі» – це туристичні подорожі озерами Шацького національного парку, створила студію друку шрифтом Брайля, облаштували системою оповіщення громадський транспорт. Нині незрячі люди забезпечені супроводом, розповів керівник генерації успішної дії Віталій Ткачук. Наталія Угнівенко із чоловіком Віталієм входять до обласного осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Генерація успішної дії». Жінка – одна із перших членів організації, яка існує у Луцьку 10 років. За цей час, каже, вдалося реалізувати чимало проєктів для людей з інвалідністю позору. З її слів, коли виходить у місто, відчуває результат ідеї, які ініціювала організація. Перехід через проспект Волі дозволено. Все, чуєш? Перехід дозволено. Є і світлофори, є маршрутки, тролейбуси, які озвучені, є макети. Порівняно непогано, але завжди удосконалюватись потрібно і, звичайно, що багато що хотілося б, щоб було б краще, більш доступніше. Завдяки генерації успішної дії, каже Наталія Угнівенко, люди із порушеннями зору можуть подорожувати. Їздять на Світязь, Закарпаття, відвідують інші туристичні куточки України. 2008 рік – це «Подолаємо бар'єри в собі», починаючи на Світязі. Це 2 роки. Потім поїздка в Кам'янець-Подільський. Ми подорожуємо, цікаві подорожі, інформативні. Віталій Угнівенко теж має проблеми із зором в організації другий рік. Про генерацію успішної дії довідався, відколи одружився із Наталією і переїхав у Луцьк. Таким людям, як ми, як з особливими потребами, потрібен свій круг спілкування, тому що, як сказати, буває такі моменти, що здорові люди не дуже нас чують і сприймають. А там нам хочеться і поспілкуватися, може якісь чаєпіття там і якісь проблеми свої обговорити. Віталій Ткачук – один із засновників генерації успішної дії в області. Показує нам книгу для дітей з інвалідністю позору, які нещодавно надрукували у студії друку шрифтом Брайля. Ця студія з'явилася у Луцьку завдяки організації «Генерація успішної дії». Палітурні роботи виконані фахівцями обласної друкарні. Вона називається «Так важко бути людиною» – збірка творів дитячих письменників. Ця книжка надрукована в універсальному дизайні, тобто її можуть читати і незрячі, і зрячі. Віталій Ткачук каже, найголовніше завдання організації – робити місто доступним. Ми виграли проєкт і закупили обладнання для маршруток, для тролейбусів, пристрої зовнішнього і внутрішнього оповіщення. Закупили метрономи, які за допомогою звукових сигналів незрячі люди орієнтуються, де вони знаходяться. Ми їх вчепили на адміністративні споруди – це лікарня, міськрада, обласна адміністрація. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк. У Волинській обласній науковій бібліотеці відбулася патріотична година «Я щаслива, бо я на своїй землі», присвячена Ірині Левчанівській, луцькій кінофотоаматорці, яка створила тисячі фотографій, за якими можна вивчати історію обласного центру ХХ століття.
Своїми спогадами про Лучанку ділилися педагоги, мистецтвознавці, журналісти. Була там знімальна група Суспільного. Ірина Олександрівна – це для нас взірець краєзнавця, який щиро, понад усе, любив рідне місто, любив українську культуру, її історію. І самовіддано протягом цілого життя вона працювала так, щоб її згадували, але згадували в контексті історії нашого рідного краю. Для цього вона створювала свої фотоальбоми. Ірина Левчанівська – донька сенаторки польського сейму від Волині Олени Левчанівської. Народилась у селі Линів Локачинського району у 1913 році. Жила та працювала у Луцьку. Про неї створено теле- та радіопередачі. Лариса Токарук, авторка книги «Українська гімназія у Луцьку. Спогади», каже, що Ірина Левчанівська, яка навчалась у гімназії, долучилась до зібрання матеріалу про цей навчальний заклад. Перше, коли зайшла в її кімнату, мене вразив великий портрет Тараса Шевченка. І то так її ліжко, а за тим ліжком її портрет Шевченка. Далі дві великі шафи, стіл великий, а там повно книжок, всяких матеріалів, вирізок. Вона була берегинею нашої духовності, наших матеріалів про Луцьк, про всі ті події, які пройшли через нашу Волинь. Ірина Левчанівська створила понад 10 слайд-фільмів. За її спогадами видано 4 книги, 2 фотоальбоми та альбом із замальовками історичних місць Луцька, розповіла мистецтвознавиця Олена Романюк. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. Уже за кілька хвилин у нашому ефірі передача «Тема дня». Про що йтиметься цього разу, розповість Вікторія Комендант. Вітаю глядачів Суспільного. Із начальником управління патрульної поліції в області Андрієм Крутним сьогодні говоримо про причини, наслідки та профілактику дорожньо-транспортних пригод на пішохідних переходах міст. Отже, не пропустіть, уже за кілька хвилин розмова у прямому ефірі. І це уся інформація на сьогодні. З ранковими новинами зустрічайте Віктора Папка. Я з вами прощаюся. Дякую, що були разом з нами. На все добре.